Сейчас я даже пробью нам билеты, узнаю по скидке. Каждый год. Дивись. А це умні люди. І це умні. Серьёг! Приїдьте, дурні! Серьёг! Шо, всё? Ти тут всё не отмажешься. Ти вообще, падла, ходил. Я тут спать буду. А він, короче, рік буде в Одесі вообще. Музыку слухать. Це ти вже можеш ВКонтакте зараз не зайти. Ты прыгай, моя папка в ней комнате.